всіх тих, що на Майдані, і тих, що в наших домівках, бо ж вони повірили, ми багато панують зараз, вони ще більше переживають і за все, що робить, ніж ми тут стоячи. Тому просто і тих, які є в домівках, щоб вони з'єдналися разом з у молитві. Я хочу звернутися до вас своїм таким духовним досвідом. Хочу побачити ситуацію, яка є сьогодні в Україні в надприродній спосіб. Що задіяна політика, за те, що задіяні ми соціально як громадяни, це все дуже важливо. Але як священник хочу поділитися з вами таким досвідом, як пожежі можна на ситуацію в надприродній спосіб. Сьогодні особливо на молитва ці хвилини завжди. Чому? Коли священники управляють тих завтисми, виганяють дияволів, борються, то дияволи відкривають деякі мушики, змушені сказати. Років понад 10 тому назад довідалися священники завтисти, що в Україні є трикути диявольські. Це Івано-Франківськ, Одеса і Київ. Це три вершини, де спеціальні центри впливу злого духа. І тут розвинути дуже відварство і все таке. Будьте певні, що сьогодні ці сили відправляють свій культ, щоб зло набрало сили. Але молитва є сильнішою. Коли в Одесі я отримав можливість відкриття парохії, то довідався, що на території моєї парохії є такі парохії, називаються Палермо. Там ця. Вони розправляли наркоту. Їх ніхто не дочекав. Ні СБУ, прокуратура, ні міліція. Вони мали владу. Людей нищили. І тому, що вони вбивали. Я думаю, як же тут апостолувати? Важко. Бо це боротьба з дияволами. Але коли ми прочитали ці екзорцизми, цілу добу, вночі, в час, чи в 2-3, 24 години молилися. І сталося дивне. Наїхала невідома група, одягнена в камуфляжній формі, в масках. Наїхали на той регіон, Палермо, перебили цих циган і сказали, що вашої ноги тут не було. Барону приказали, негайно, щоб ви пішли. Вони вийшли всі, віддали свої ліки продавати ріелторським фірмам. За півціни ці дома продавалися. Їх не було. Люди, які боялися купляти ці домівки, бо після цигана знаєте, як може бути. Але як Бог діє, як Бог сильний, як ми повинні, як християни, дивитися на це. Тому я хочу сказати, що сьогодні нам бракує молитв і свідомої молитви не тільки священників, а громадян. І тут була пропозиція, що і ті, хто сьогодні зараз дивиться на телебачення, в інтернеті, і ми, всі тут присутні, давайте підтримаємо ці перемовини, але призовемо сили небесні. І є молитва до святого Архангела Михаїла. Я буду повторювати, але і всі говорити